Прийшов деньок другий. Наші маточники перетопились завдяки енергії сонця, чистій енергії сонця. І подивимося, який же в нас результат. Так. І от наш результат. Віск, натуральний бджолиний віск з маточників. Тут, мабуть, грам 200-300 його, максимум 400. Так що отак от маточники собі також містять віск. Якщо їх перетопити, отримуємо чистіший віск. Дуже класний запах. Кажуть, що такий віск може приваблювати рої. Він пахне матками. Але це не підтверджена інформація, недостовірна. Я ще не знаю цього. Ну, віск ми отримали, забираємо його. Так, витягнули ми лоточок звідси. Витягнули з нього віск. І от, ось такий віск ми отримали з маточників. Чистіший бджолиний віск. Вони самі ліпили ці маточники, будували. І от такий віск, от такої от якості. Можливо, він має якісь інші цінні властивості. Наприклад, можна гадати на такому воску чи зробити воскові свічі. Ну, спробуємо, подивимося на нього. Віск з маточників. Чистіший бджолиний віск з маточників.